Доброго ранку, Україна! Всім привіт! Сьогодні продовжуємо ремонт John Deere, а саме ставимо топливний насос на двигун. Минулого разу нас нагнав дощ, один був, потім другий, ми його не трогали. Ну а зараз будемо скручувати двома і заводити. Чи скручувати двома, скручувати докупи. Так, все в нас під надійною плівкою. Зараз розкутуємо. Ой. Так, що нам лишилось? Прикрутити клапанну кришку, трубки, сам насос. Ну, в общем, складаємо докупи. Так, друзі, останній штрих. Бризнуло в нас із форсунок чи із підпаливних трубок біля форсунок. Все зібрали. Затягуємо. І перша спроба буде без ефіру. Так. Заразом відчіпляємо проволочку з нашого соліноїда. Чіпляли для того, щоб крутити і йшла солярка. Так, ну що, па, Господи, допоможи, пробуй. Сили. Ми попробуємо ефір. Роби рівніше, чим робив. Нормально. Тільки приснув ефіру і зразу завів. Будемо запитувати допомоги подписчиків, можливо, знають спеціалісти. Опять проблема з цим соліноїдом, хай би йому грець. Виходить, заводиш, рукою піддержуєш, і він тоді держе. А так не держе. Що попередній? Виходить, повністю робочий. Що даний? Ось, батьку, заводь. Заводь по цей, покажу підписчикам, що воно робить. Бачите, і він відпускається і глохне. А тепер заводь. Також, друзі, ось показуємо. Дивись, па, включай, дивіться, якщо
На один подається ток тільки тоді, як круте стартером, на другий йде постійно, і третій маса. Ось, включив зажигання, оце він за це відповідає. Дивіться, клац і держи. А що, як переключаш іменно в цей момент? Не зрозуміло. Ну попробуй, так, ну він зараз держи. А ну. Завод. А як рукою придержу, роби. Непонятно вообще. Уже пробували, регулювали, крутили його. Щось якась містика. Ток іде. Считай, що підтягло і должно держати, а не держи. Рукою придержав чуть-чуть. Секунду. І держав. І робив. Якась містика. Так, для історії. Це там, де постійно йде, должен іти плюс. Це мінус крайній. Щас. Папа, підожди, зараз я вставлю, бо однією рукою незручно. О! І піднімаємо соліноїд. Блін, рук немає лишніх. А ну, зараз, секунду. І піднімаємо соліноїд вручну. Заводь! Все, експеримент. Якщо ви побачили, коли комбайн заводиться, на секунду пропадає ток, а тоді знову появляється. Висновок, друзі, такий, що, як мені і казав підписчик, це чисто моя думка. Що є тут реле, які відповідають за той плюс, коли ти крутиш іменно стартером, це ток іде на один провід. І другий провід плюс, це їх там три підходи до соліноїда, мінус і два плюса. І другий плюс, це по ньому, коли ти провернув зажигання, на нього пішов ток. І, на мою думку, він не повинен пропадати, поки ви не провернете ключ, щоб заглушити комбайн. Виходить у нас що? Що ми провертаємо ключ. Ток є на постійному. Комбайн починає провертати, чи той починає крутитися стартер, заводиться двигун, і на секунду або на дві пропадає напруга на тому проводі, на якому вона повинна бути постійно з моменту увімкнення зажигання. Оце отака проблема. І більшість всього, що це причина в якомусь реле. Якби був десь поганий контакт чи окислене, виїжджаємо на головну дорогу, то воно б або робило, або не робило. А так, виходить, пропада на долю секунди, ми рукою притримуємо соліноїд, напруга знову появляється і все працює. Пишіть, коментуйте. Як варіант, батько каже, може кинути від генератора плюс, так тоді треба робити кнопку для того, щоб комбайн заглушити. Ну, звісно, краще знайти причину, і щоб воно працювало так, як воно повинно працювати, а не кидати допоміжні якісь провода, кнопки. Ну, це вже, скажімо так, на крайній випадок. Дзвонив я, є такий канал
Київський Лагро каже, що можливо комбайн не бачить давлення в двигуні, типа сам глохне. Так а що тоді воно, ну, на секунду появляється, чи то на секунду буквально пропадає і знову появляється. Ну, я не знаю. Для мене це загадка. Можливо, хтось, хто дивиться мій канал, розбирається в таких справах. Напишіть мені, будь ласка, чи я не знаю. Запитайте, хто може допомогти, запитайте номер телефону, чи напишіть свій номер телефону, я перезвоню. Ну, друзі, ви самі бачили, в нас тепер два соліноїда. Слава Богу, що ми його купили не за всі гроші світу, а за 1300 гривень в Китай роби. Працює, працює. Так працює той, що і підписчик, так сказати, подарував. Каже, на, Саня, користуйся, аби робило. Висновок, роби. Була підозра, що просто соліноїд від підписчика, скажімо так, уже відробив своє, ну, ще намагався щось робити, а виходить, що і той соліноїд робочий. В общем, друзі, не знаю. Поки що це загадка. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте. Завтра будемо їхати румом розкидати курячий помет гранульований. Рум уже почепили. Всім до завтра. Завтра буде цікаво. Всім пока.